завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Ну, а прямо зараз ми розкажемо вам про те, як на ворога в його тилу наводять жах українські фурії. Це суто наші дрони. Вони коригують удари арти і нищать російську піхоту і техніку за десятки кілометрів від лінії фронту. Як працює цей кошмар окупантів, можна дивитися і дивитися. Марина Асмолова покаже. Збираємо саму конструкцію нашої фурії. Монтуємо крила. Щойно світає, воїни 68-ї єгерської бригади, які боронять Покровський напрямок, готують свій розвідувальний дрон до бойового вильоту. Скажемо так, вона робить максимум, що може. Завдяки українському безпілотнику наші захисники можуть проводити повітряну розвідку. Це вже Донецьк. Та коригувати вогонь артилерії. Фурія має крейсерську швидкість у 65 кілометрів на годину, може заглиблюватись у тил ворога на 50 кілометрів і перебувати у повітрі декілька годин. Поки чекаємо на виліт, нас пригощають кавою. О, Макс, руки друзі, це мама мені. Ми розпитуємо у єгерів, що думають про участь Північної Кореї у війні проти України. Я думаю, що їх будуть зараз маскувати під бурятів, і ну, наче не така кількість людей там залучена. Ну, я думаю, в принципі, це якось не повпливає. Найбільша проблема – це, напевно, їх озброєння. Та, якщо там вірити в статистиці, що там 8 чи 12 мільйонів снарядів артилерійських там різного калібру було поставлено від КНДР, поставлено Росії. Ну, я думаю, що вони не мають таких навичок, да, так, як же ж там українська або російська армія. Будуть всі вони проходити курс молодого бойця десь в Курській області. Нашу розмову перериває команда терміново підіймати пташку. Все, можемо починати. Вітру майже немає, хмар теж. Ідеальний час для фурії. Дрон злітає за допомогою катапульти. Поки фурія набирає висоту, на екрані бачимо дивовижні краєвиди Донеччини, залиті сонцем. Щодня дивитись на таку красу, все просто, якби не війна. Та й не кажіть. Якби не війна, то... Підійдемо туди до краса. Ну, зараз можу бачити лінію ЛБЗ. Да. Це зовсім некрасиво. Через постійні російські удари земля немов решето. Зараз росіяни дуже часто використовують в своїх приміщеннях мотоцикли, квадроцикли і далі все менше використовують броньовану техніку, яку видно ще дуже далеко. Фурія знаходить і ворожу піхоту. І техніку. Днями екіпаж фурії виявив біля Новогродівки ворожу БМП. Воїни підбили її, машина почала детонувати. Фурія додає окупантам клопоту. Буханка якась рухається. Попри те, що дрон-розвідник вдосконалюють розробники, наші воїни кажуть, хотіли б мати більше часу у повітрі, особливо, коли коригують вогонь. У росіян це краще виходить, тому що у них там зали літають по 5 годин суперками, так ж само про орлани я взагалі мовчу, там по 10-12 годин вони в повітрі, вони взлітають там з вечора і тільки вранці сідають. У нас ми зав'язані, умовно кажучи, там на півтори, максимум 2 години. Тому це сама велика проблема. Тому якщо це відео будуть дивитися якісь виробники БПЛА, які літають більше ніж 3 години, будь ласка, номер я вам напишу в коментарях. Завдяки невеликим замірками розвідувальних БПЛА розмірам збити фурію складно, навіть для насиченої ребами армії окупантів. Зараз літаємо над лінією розмежування, де найбільша концентрація ребу і нашого, і наш працює реб, і ворожий працює, але ми бачимо картинку, у нас є керування, тому, в принципі, це дуже гарний показник. Покровський напрямок найважчий за кількістю ворожих атак. Це ми зараз бачимо сліди. А тому фурія неабияк допомагає нищити окупантів. З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.